Руїни на місці квартир, одяг та матрац в крові на подвір'ї, люди, які залишились без житла. Це наслідки влучання посеред ночі російської ракети у багатоповерхівку в Сергіївці, що на Одещині. Один із мешканців, Роман Чебаш, розповідає, бачив, як виносили тіла. Всі, мабуть, хто знаходились в цей момент в квартирах, погибли всі, скоріше всього. Люди вже спали? Тому що я... Соседка очень жалко, очень хорошая женщина была. Соседка буквально у меня на руках погибла. Это, на самом деле это очень страшно, не знаю, как это передать словами. Катерина Рехова разом із двома доньками врятувалась з-під завалів. Згадує, що на початку у квартирі вилетіли вікна. Після другого удару не витримали стіни і почали падати меблі. Ніч родина провела в бомбосховищі. В квартирі залишились усі речі та документи. Это вот нам уже дали знакомые, потому что холод, ребенок, она в одних трусах была и босиком. Ее выносили на руках, уже везде стекла, вот дочка старшая ее на себе несла. Холодильник на меня упал, шкаф упал, детей еле вытащили, потому что шкаф, ну, короче, маленькое было пространство, я их протолкнула, а сама уже не могла пролезть. Но спасибо, ребята в подъезде бегали уже, и они забежали, дочка позвала, они забежали в квартиру и убрали. По-моему, холодильник они откинули. Откинули высокий холодильник, тяжелый, они откинули его, и я вот полностью вырвала двери входные металлические, все. І я не знаю, що там зараз в квартирі, я ще не заходила, я боюсь. У будинку мешкали діти Дмитра і Кіосе. Поки вони за кордоном, чоловік доглядав за їхньою квартирою. Цієї ночі мав ночувати тут, проте поїхав по справах. Тертих людей, жалко дітей, знайомі погибли, дочка стала сирота. Ви простите мене, будь ласка, я дуже переживаю. Хорошо, что мои дети, внуки уехали, ну, в неделю уехали в Молдавию. Сейчас сын с дочкой приезжает вот здесь. Простите меня еще раз. Очень страшно. Ракетний удар стався близько пів на першу. З цього часу на місці працювали рятувальники. Вони розбирали завали та діставали з-під них людей. 16-ро загинуло, каже речниця ДСНС Одещини Марина Мартиненко. Ще 37 травмувалися. Робили по спискам, перепровіряли. Знову ж таки, за інформацією, будинок був приблизно наполовину заселений. Це було близько 150 до 160 людей. По тим спискам, які робили там через родичів, сусідів, начебто на даний момент уже в будинку нікого немає. Тобто знайшли загиблих, знайшли вже усіх. Але роботи ще тривають, перепровіряють рятувальники по поверхам, розбирають завали, роботи ще тривають. Ще одна російська ракета потрапила в базу відпочинку. Вона у 300 метрах від багатоповерхівки. В цей момент тут були люди. Ракета зруйнувала вщент обидві будівлі. Так рятувальники виносили тіло одного з загиблих внаслідок влучання російської ракети в базу відпочинку. Станом на 15.00 відомо про 4 загиблих, серед яких одна дитина. Також 7 людей наразі знаходяться в лікарні. Жодних військових чи інфраструктурних об'єктів поблизу житлового будинку та бази відпочинку не було. Про це сказав перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. За його словами, прокуратура відкрила справу за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Ми не можемо ні пояк по-іншому кваліфікувати ці дії як порушення законів і правил війни. Відповідно, відомості щодо вказаної трагічної події вже внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 438, частина 2. Слідство доручено проводити міжвідомчій слідчій групі за участю слідчих Служби безпеки України і Національної поліції. І слідчі вже приступили до фіксації всіх деталей цього жахливого злочину. Станом на 16-ту годину рятувальники продовжують розчищення завалів та пошукові роботи. Дмитро Васильєв, Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.